Щороку у дні весняних канікул дитячі бібліотеки України проводять всеукраїнський тиждень дитячого читання. В наш час інтенсивного розвитку інформаційних технологій, швидкого інтернету надзвичайно важливо зберегти в дітях любов до читання. А бібліотеки для дітей у сучасному світі залишаються чи не єдиним осередком дозвілля, де культивуються читання, навчають дитину не просто читати, а систематично думати та аналізувати. У теперішній час свято набуває особливого значення, допомагає дітям відчути радість спілкування з книгою, нагадує дорослим про значення друкованого слова у дитинстві. Цьогоріч тиждень дитячого читання стартував 1 квітня. У Славутицькому дитячому бібліотечно-інформаційному центрі у понеділок відбувся театралізований захід. На свято завітали учні 1 А-класу 3-ї школи. Розпочали захід виступом учня дитячої школи мистецтв Давида Баратова. На юних гостей чекала зустріч з героями улюблених казок, ролі яких виконали вихованці театралізованого гуртка «Чомучки», що багато років діє на базі дитячого бібліотечно-інформаційного центру. Є бабуся красою шапочку шила, і вкусної печ пирожки научила. Деревня зовут мене шапочка красний, землю завірить во що не напрасно. Казкові герої не лише співали пісень, а й грали з малечею. Діти мали впізнати казку за загадками та підказками. Випробовували неміцність і Бабу-Ягу. На її долю випало нелегке завдання – впізнавати казки за уривками, що продемонстрували актори лялькового театру. Впоратися їй допомогли юні глядачі. Досить яскравим та цікавим видався перший день Всеукраїнського тижня дитячого читання. На відвідувачів дитячої бібліотеки цього тижня чекає багато цікавих подій. Тож долучайтеся, відвідайте бібліотеку та відкрийте для себе чарівний світ книги.